загубив, повернуть. У Кропивницькому перевізники допомагають пасажирам знайти речі, які ті забули в громадському транспорті. Для цього у диспетчерській комунального підприємства «Електротранс» облаштували спеціальний куточок. Знахідки кондуктори та шофери кладуть туди після кожної зміни. Речі у сховищі зберігають, доки не знайдуться їхні власники, а тоді віддають задарма. Що частіше за все гублять у салонах автобусів та тролейбусів, відповідь знає Володимир Іванченко. Вікторія ніколи не скаржилася на погану пам'ять. З дому до роботи і назад щодня їздила без пригод. Принаймні, до вчора, поки випадково не забула в салоні тролейбуса документи. Знаєте, як зрання встали, очі ще не продерли. Бігом у суматосі, спішиш на тролейбус, сідаєш, в одній руці пакет, в іншій сумка. Бігом виходиш, спішиш на працю, і що в ітогі? Сумка є, пакета немає. Ось так я залишилася без документів. Усю ніч жінка не знаходила собі місця від хвилювання. Вже хотіла було бігти по допомогу до поліції, але рідні вмовили почати пошуки з автопарку «Електротрансу». В надії знайти цінні папери Вікторія звернулася в диспетчерську. Доброго дня. Вибачте, а ви не заносили документи на земельну ділянку? Прізвище, будь ласка. Кондратєва. Так. Будь ласка. Дуже дякую. Диспетчери жартома говорять, такі історії не рідкість. І незабаром в автопарку можна буде відкривати великий музей загублених речей. Адже щодня їхня колекція поповнюється кількома десятками нових експонатів. У транспорті пасажири лишають паспорти, пенсійні посвідчення, ключі, гаманці, рукавички, парасольки, наплічники. Трапляються інколи й екзотичні знахідки, як от, наприклад, пляжні купальники чи коштовні айфони. Речі люди гублять зазвичай через власну ж необачність. По прикметам люди розказують, що вони втратили. Якщо воно у нас є, якщо це посвідчення, то прізвище там. Іноді, да, буває, приходять із документами, показують свої документи, підтверджують свою особу. Ну, а якщо втратили рукавички, ми ж не будемо з них посвідчення вимагати. Людина пояснила, які вони. Прийшла, сказала, о, це мої. Ну, і забрала. З понеділка перелік знахідок та імена власників документів адміністрація «Електротрансу» почала публікувати на сайті підприємства. У такий спосіб прагнуть допомогти своїм пасажирам швидше знайти втрачені речі. Ми на сьогодні на сайті розміщуємо блоками паспорта, посвідчення і другі якісь речі. Людина може зайти на сайт подивитися. От, якщо вона знаходить свої речі, вона звертається за телефоном до диспетчера і закриває це питання. Телефонувати в диспетчерську «Електротрансу» можна цілодобово. Стаціонарний номер 55-31-13. З мобільного 095-726-09-39. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».